Скажите, пожалуйста, вот сейчас такая погода, часто очень бывает гололед. Есть у вас какие-то способы, как от гололеда спастись? Как сделать так, чтобы не падать? А я не выхожу. Вообще не выходите, да? Не выхожу. Да? Когда гололед был, я не выходила. Ну а ты как спасаешься от гололеда? Никак, в общем. Просто падаешь и все, да? Нет, просто хожу и все. Самый эффективный способ – это в аптеке купить. Это самый надежный и проверенный способ. Но еще покупать, конечно, обувь, которая не скользкая. Вот это самое главное. А вы уже покупали такие про ледоступы? Много говорят, как они родители вообще? Купили очень хорошо и довольны. Единственный недостаток, когда заходят в магазин, цокают. Это, конечно, чуть-чуть на нервы так. Я работаю в магазине просто, и когда вот заходят, очень многие просто покупают, пожилые люди в основном, и ходят, вот цокают. Вот это, конечно, чуть-чуть так мешает уху. А так самое удобное, и не подскользнуться, и не надо будет попадать в больницу. Найкращий порятунок від ожеледиці – посипання доріжок сіллю, піском чи жужіллю. Але такі пішоходу трапляються не скрізь. З кожним роком набирають популярності спеціальні насадки для взуття. Вони продаються в аптеках, взуттєвих чи спортивних магазинах. А найдбайливіші виробники кріплять захисні шипи на підошву заздалегідь. Рятує від падіння і рельєфний протектор. Якщо не маєте ні того, ні іншого, пропонуємо декілька народних методів втриматись на ногах. Найпопулярніші – смазати підошви клеєм та посипати зверху піском. Ще можна прикріпити на подошви наждачний папір або, як в нашому випадку, аптечний пластир. Мої чоботи ми з колегою намазали клеєм і посипали зверху піском. Зараз спробую, чи буду я сковзити таким чином. Ну нічого абсолютно не змінилось, як було слизько, так і лишається. Тепер подивимось на підошву. Ну, власне кажучи, ні сліду, не від клею, не від піску немає. А на мої сапоги ми наклеїли лейкопластир. Тепер попробуємо. Ізмінень ніяких, але лейкопластир цілий. Ходити по слизькій дорозі також треба вміючи. Пересувайтесь маленькими кроками, трохи згинайте ноги в колінах. В жодному разі не тримайте руки в кишенях, так легко втратити рівновагу. А у разі потреби ви можете не встигнути вхопитись за щось, аби не впасти. Пересуватись треба подалі від руху транспорту. А перетинаючи проїжджу частину, будьте дуже обережні. Під час ожеледиці у автомобіля, навіть з дуже якісною гумою, збільшується гальмівний шлях. І необачність пішохода може коштувати йому здоров'я чи навіть життя. Вікторія Кряд, Марина Михайлова, новини, телекомпанія «Луч».